Медична оце чи червона кресла. Скільки ви вже тут працюєте часу? Я думаю, що з другого дня почали працювати. З другого дня? Так. І у нас дві черги, дві зміни. От по 12 годин. З 10 до 10, з 10 до 10. Тобто починає зміна тижня з дня. А що ми робимо? Все. Зараз людей менше вже, ніж було в перші дні. Набагато. Кияни, які вже для себе це вирішили, ми вже поїхали. Ми чекаємо ці евакуаційні поїзди в автобуси. Зазвичай звертаються саме з підвищеним тиском, тобто з проблемами саме. Психологічна служба у нас напроти, і ми іноді, коли є дуже випадок, ми туди відправляємо. А так ми з ним поговорили, пошуткували, напили чаєм, і воно трошки знімається. І тоді плачемо разом. Я не сумніваюся. Спасибо, дуже дякую. На вас все тримається. Як приходять мама і слідка, ми допомагаємо там, де малечі в нас є кімната, сміна, історія. Є мінімальна така їда, вода, є средства гігієни, які ми даємо, там памперси, влажні сухарики. Зараз людей поменше, правда? Так, тільки що роз'їхалися. Тобто є напливи, потім виїжджаються, але зараз загалом все то менше. Тобто вже хвиля така прийшла. Зараз так, хвиля каже. Скільки сьогодні плануєте роздати комплектів? Ну дивіться, ми в основному кожен день, ну зараз вже трошки менше, роздаємо десь 1,5-2 тисячі. Це без ночі. Нам ще підключився фонд «Міра і добра», тобто ми вийшли в його состав, в цей фонд. В добу йде одноразового посуду, його треба привезти там 200-300 тисяч фуру. Вигрузити тут. Ми ще обезпечуємо, помимо цього, матеріальний второй этаж, тобто перший, второй, весь вокзал. Жаль, здоров'я. Сьогодні на Олександрі. Героям слава. Що організовано як могли, але в принципі працює. Працює система, працює. Люди відправляють дуже багато гуманітарної допомоги, ми дуже вдячні з всієї країни. Якщо б не Укрзалізниця, я навіть не знаю, що б робили. Потяги приїжджають кожен день нон-стопом. Днем і вночі. А далі ви звідси це кудись розсилаєте чи звідси роздаєте? На ЗСУ. Памперси нас просять зазвичай чи вдома. Шановні друзі, я так звернусь з вашого дозволу до вас, хоча ми не знайомі були до сьогоднішнього моменту, але залізниця сьогодні дійсно стала життєдайною такою системою для нашої держави, і ви є якраз основою цієї компанії, і я би казав, навіть не компанії, взагалі цього організму державного. Я вам почну зі слів великої вдячності і вашій особі, звичайно, дякую цілому колективу, тому що, напевно, дуже важко оцінювати, хто більший герой, хто менший герой, хтось загинув, виконуючи свій обов'язок, хтось просто робив подвиг і, ну, дуже скромно каже, я просто робив свою роботу. Я переконаний, що якраз тут ті люди, які дійсно кожного дня працюючи, роблять подвиги. Але, повторю, величезний колектив, величезна кількість ваших колег. Добре, що є ось ця відзнака «Залізна людина», тому що це дуже важливий момент, коли треба відзначати людей, які, дійсно, ну, по-перше, виконують свою роботу з повною віддачею, по-друге, служать своїй країні, своєму народу також з повною віддачею і з глибоким розумінням цих речей. Хочу сказати, що сьогодні залізниця дійсно стала взагалі основою життя нашої держави, це така кров взагалі держави, вже не економіки, вже держави, яка перевозить біженців в одну сторону, військові вантажі в другу сторону. І я переконаний, що наступить момент, коли це все треба буде вертати. Хочеться, щоб він наступив чим скорше. Думаю, що дійсно ми дочекаємося цього моменту з вами разом. І буде дуже приємний момент, коли будуть величезні потоки людей, вантажів, їхати назад по домівках, коли ми будемо використовувати залізницю для того, щоб відбудовувати країну. А поки що, звичайно, війна. Поки що кожен з нас на своєму місці має робити все можливе, а часом неможливе для того, щоб забезпечити захист нашої батьківщини, наших людей, наші сім'ї, жінок, дітей. Хоча, ну, і жінки, і діти сьогодні працюють. Ми сьогодні тут були з волонтерами поспілкувалися з Червоним Хрестом. І ще раз, залізниця сьогодні стала таким взагалі центром життя і якогось такого надії великої для людей, тому що ви ж їх коли перевозите, ви ж з ними і психологічні бесіди проводите, і підтримуєте, і
освіти, і медичний захист, і загалом, ну, купа-купа всього. Це дійсно великий організм. Тому словами вдячності від мене, від президента України, з словами вдячності до всього вашого колективу, вашій особі, тому що я переконаний, ви ж приїдете до своїх колег. Передавайте, будь ласка, самі потужні, самі теплі слова, дійсно, підтримки. І хочу вас переконати, що ми точно переможемо, тому що кожного дня спілкуємося з військовими, проводимо наради, ми розуміємо дух наших людей, дух наших військових. І, звичайно, ця синергія військових і тих, хто забезпечує роботу тилу і підвозить їм ще й забезпечення військовим, це, безумовно, непереборна, непереможна сила. Тому ми сьогодні всі дійсно як єдиний кулак. Я переконаний, що найближчим часом ми вже будемо бачити результати того всього, будемо бачити перемогу. Дуже хочу просто в це вірити сам. Хоча ворог дуже потужний, дуже такий, ну, непередбачуваний, серйозний. Тут, ну, ілюзій ні в кого немає. Розуміємо, що ми стикнулись з великою війною, з великою загрозою, і треба сьогодні всім стояти до кінця. Іншого шляху в нас немає. Тому ще раз, з вдячністю до вас, до ваших колег, до ваших колективів, до ваших когось підлеглих, когось керівників. Дякую. І сьогодні така церемонія нагородження – це цінні подарунки, годинник, офіційний цінний подарунок уряду від прем'єр-міністра України. Але я переконаний, що багато хто з вас достойний державних нагород, ваші колективи достойні державних нагород, ми про це говорили з міністром. З міністрами в інших галузях так само у нас є багато героїв, але починаємо сьогодні з вас, далі будемо працювати по всіх інших галузях, але у вас дуже комплексна галузь, тому що ви забезпечуєте все – логістика, транспорт, енергозабезпечення. На вас покладена, до речі, зараз дуже важлива функція – забезпечити країну харчами. Подивилися, як працює залізниця. Саме, я казав, життєствердний, життєдайний організм, і тому величезні гроші виділені для того, щоб залізниця закуповувала товари, логістично їх розповсюджувала по країні, особливо в ті міста, де є сьогодні загроза оточення або окупації, тому що ми бачимо на прикладі Маріуполя катастрофу гуманітарну, коли не пускають, тому треба, розуміємо, наперед підвозити продукти, щоб люди могли тримати. Військові люди всі могли витримати ось ці моменти складні. Ми точно звільнимо ці міста, але, ну, треба до цього звільнення людей треба протримати з харчами, ліками, з якимось мінімальним запасом енергії. Дякую. Володимир Валерійович Білокудря, він до нас з Харкова, це начальник станції Харків-Пасажирський. Підходить, будь ласка, одразу. Харків, дякую. 700 тисяч пасажирів виїхало з Харкова. Героям!